Через напругу на кордонах України у Запорізькій міськраді 17 лютого зібрали термінову нараду. За словами першого заступника міського голови Запоріжжя Олександра Власюка, прості та складні укриття мають бути повністю готовими до експлуатації. Наше місто відповідно розділено на 7 адміністративних територій райадміністрації, і велика кількість наших споруд і укриттів розсередоточено по нашим кварталам жилим, по комунальним закладам, а також по територіям заводів і установ підприємств, які знаходяться в промисловій зоні нашого міста. 2246 укриттів різного типу наявні у Запоріжжі. В них можливо розмістити 829316 осіб. З них 1950 – найпростіших – підвальні приміщення, які розраховані на 650 тисяч людей. Для забезпечення безпеки працівників підприємств перевірено 179 захисних споруд для більш тривалого укриття. З них 162 – сховища та 17 – протирадіаційних укриттів. На балансі комунальних підприємств знаходиться 31 захисна споруда, зокрема 28 – сховищ та 3 – протирадіаційних укриття. Укриття на 50 осіб, що знаходиться на території КП «Водоканал» у Шевченківському районі, готове до експлуатації, розказує начальник цеху номер 3 підприємства Юрій Климчук. За його словами, у випадку надзвичайної ситуації тут можна переховуватися протягом 3 діб. Повністю комплект, який... Повний комплект – протигазів, вода, каналізація, психометри, термометри, вогнегасники – то знаходяться у цьому приміщенні, бо тут тепло, каналізація в нас робоча. Вчитель академічного ліцею «Вибір» Сергій Кузін показує протирадіаційне укриття, що знаходиться у будівлі закладу. Каже, запаслися питною та технічною водою, зарядженими ліхтариками, засобами гігієни тощо. Працює каналізація та вентиляція. Ну, наприклад, не дай Бог, звісно, викид хлору, викид аміаку для підвалу аміак. Укритися сюди, тут теж можна, хлор то опускається нижче, треба підніматися на вищі етажі. Такий план, ну і інші надзвичайні ситуації. Більшість з найпростіших укриттів знаходяться на балансі ОСББ та комунальних підприємств. Водночас, за словами голови правління житлово-будівельного кооперативу Вікторії Павлюк, подібні укриття не розраховані на тривалий час перебування. Вони не можуть приймати велику кількість скупчення народу, який може сидіти певний час, тому що немає системи вентиляції, немає підготовленої інфраструктури для цього. В нашому районі взагалі не знаєш, куди ховатися. Це лише зібрати свої речі, їхати до батьків у село за декілька тисяч кілометрів. Голова ОСББ по вулиці Дудикіна, 13, Ольга Реброва, показує журналістам Суспільного укриття у підвалі будинку. Каже, розмістити близько 80 мешканців більше, ніж на 2 години не вийде. Технічне приміщення. Технічне приміщення, тільки каналізація, вода, тепломережі. Для того, щоб тут розмістити людей, це дуже важко. Немає умов, туалету. Якщо ще 2 години люди зможуть просидіти, то більше часу – ні. Стіни і потолки перекриті, вони не... Стіни, стелі та перекриття не пристосовані для великих навантажень. Товщина стелі 5 сантиметрів. Тобто, якщо буде руйнування, то підвал стане братською могилою для тих, хто там буде знаходитись. В таких будинках зможуть вижити тільки мешканці верхніх поверхів, але не підвал. Для тривалого перебування громадян у Запоріжжі існує 179 укриттів. Вони знаходяться на території промислових підприємств. За словами начальника відділу цивільного захисту населення Володимира Мірошника, під час перевірки виявили відсутність документів на 93 споруди. Проконтролювати приведення укриттів у відповідний стан на територіях району міста мають голови районних адміністрацій, зазначив перший заступник Запорізького міського голови Олександр Власюк. Олена Лисенко, Олена Пода, Маргарита Галіч, Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.